У Національному університеті оборони України відбувся круглий стіл із громадського обговорення проєктів двох документів, важливих для безпеки держави. Там зібралися представники силових структур та військово-промислового комплексу, Ради національної безпеки і оборони, адміністрації президента, народні депутати та експерти. Агресія нас змусила реагувати, не чекаючи концепції. Це було зроблено рішеннями Верховного головного командувача. Це робиться, я вже маю досвід місяця роботи в Міністерстві оборони щодня в ручному режимі міністром оборони і керівництвом міністерства. І задача полягає в тому, щоб, маючи цей досвід кампанії, відібрати ті елементи, які мають бути враховані в концептуальних документах. Спершу мова йшла про воєнну доктрину України, стратегію воєнної безпеки. Попередні редакції документа не передбачали ймовірності анексії Криму та агресії на Донбасі. Тож над новою доктриною активно працюють вже другий рік. Найжвавіше проходила дискусія щодо другого документа, який має об'єднувати безпекові структури в одну систему на випадок різного роду загроз. Концепція розвитку сектору безпеки і оборони України створюється вперше за роки незалежності. Рішенням міністра оборони України було створено робочу групу у складі представників Національного університету оборони України, а також провідних науково-дослідних установ Збройних сил України. Попри ґрунтовну роботу авторів, делегати круглого столу висловлювали низку доречних зауважень та пропозицій. Експерти готові активніше долучитися до співпраці, а також радять використовувати вже існуючий світовий досвід безпекового сектору. Більшу кількість зауважень і пропозицій викликав саме документ «Концепція реформування і розвитку сектору безпеки і оборони». І це абсолютно природно, що це документ новий. Це, безумовно, дуже важливий документ. Чому? Тому що він має нарешті створити єдину взаємоузгоджену і скоординовану систему забезпечення національної безпеки. Саме це є завданням, я гадаю, цього документу. Тому, безумовно, по-перше, він має бути доповнений тими органами важливими, які забезпечують національну безпеку. В першу чергу це президент, який забезпечує нас безпеку відповідно до Конституції. Це Міністерство оборони. І тут не потрібно плутати Міністерство оборони та Збройні сили, оскільки Міністерство оборони – це є центральний орган виконавчої влади, який формує державну політику у сфері оборони. Про важливу роль кожного військовослужбовця та місцевого жителя на війні учасникам обговорень нагадав полковник Валентин Федічев. Він довгий час був заступником керівника штабу антитерористичної операції на Донбасі, а зараз опікується проблемами військовослужбовців в мирній Україні. У пропозиціях офіцера найчастіше фігурувало слово «мотивація». Я приїхав з Закарпатської області, 44% виконання мобілізаційного плану. Перспективи на шосту мобілізацію ще гірші. При тому, що люди працюють і в Російській Федерації, і в інших сусідніх державах. Розглянуті документи будуть допрацьовані, виходячи з пропозицій круглого столу. Враховуючи ситуацію у державі, затвердити їх мають ближчим часом. Швидше за все їх вдосконалюватимуть у майбутньому. Сергій Камінський, Євгеній Солодовнік. Час ще.